Далі Георгій Коваленко вже нас зачекався і готовий з нами говорити ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості і священник ПЦУ. Вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Вітаю, слава Ісусу Христу, слава Україні. Героям слава. Ну, давайте поговоримо вже про УПЦ Московського патріархату. Давненько ми з вами не зустрічалися в ефірі, давненько ми з вами про них не говорили. Ну, дивіться, підкреслили вони свою незалежність від Москви. Але ми бачимо, що на повний розрив із РПЦ вони так і не пішли. Що вони там собі думають? Досі немає рішення, я так розумію. І чи згадують вони Кирила в своїх молитвах? Що вам відомо? Ну, наскільки я розумію той процес, який відбувається, вони максимально намагаються зберегти власну структуру. І рішення, яке вони прийняли, воно таке гібридне. Тому що на територію, яку контролює українське військо, вони самостійні, незалежні і кажуть, що ми розірвали з Москвою. Хоча, так сказати, підтвердження цього документального немає. В тій заяві, яку вони прийняли, про це наразі не йдеться. А от на тих територіях, які окуповані, частина цієї самої структури говорить, ми московський патріархат, ми поминаємо патріарха Кирила, а одна з єпархій на Луганщині, ті взагалі тепер не поминають митрополита Онуфрія. Але по факту, як Москва говорить, що УПЦ залишилася в тому стані, в якому вона і була, згідно грамоти патріарха Олексія 90-го року, так, в принципі, офіційні речники Московського патріархату в Україні так само сказали, що вони перебувають в статусі відповідно до грамоти 90-го року. Тобто, насправді, це таке намагання підлаштуватися під ситуацію. Добре в цьому те, що позиція Московського патріархату в Україні тепер залежить від успіхів нашого війська на сході і півдні країни. Чим більше буде нашої території, тим менше на ній буде згадуватися Московський патріарх, і тим більше себе незалежнішими буде відчувати колишній Московський патріархат. Бо насправді рух в бік унезалежнення триває. Запит в середовищі вірян і духовенства є, певні кроки керівництво зробило, варто, щоб вони продовжували рухатися в цьому напрямку. Я, знаєте, чому думаю, ця невизначеність може небезпечною, бо, можливо, ви бачили цю інформацію в тимчасово окупованому Лимані. Там, значить, є родина священників УПЦ МП. І от вони вже, так, ось ми показуємо, значить, це дружина, я так розумію, його, да? І вони з хлібом і сіллю, ми бачимо, вже зустрічають окупантів. Така ситуація, так, якщо там є ще фото, там десь має бути і священник. Так, священник, я бачив цю інформацію. Так, дивіться, ну і от як на це реагувати? І чи знаєте ви, як поводять себе священники УПЦ МП на тимчасово окупованих територіях? Так само зустрічають радо наших ворогів? Ну, от ви бачите підтвердження того, що Московський патріархат – це колабораційна структура. Потенційна колабораційна на нашій території і колабораційна на території, окупованій ворогом. Тобто жодних таких гонінь вони не зазнають на окупованих територіях. Вони співпрацюють з окупаційною владою і на Криму, і в Криму, і на Донбасі, і в тих регіонах, які захоплює російська армія, да, тобто тимчасово. І ми бачимо, що це є певна небезпека. Це певний тип такого сервілізму, да, виживання за будь-якої влади, який, скажімо так, навряд чи надихає наших людей на спротив ворогу. Тому, я думаю, цим випадком має давати оцінку правоохоронна система України. Якщо є ці факти співпраці з окупаційною владою, мають бути певні слідчі дії, ці ситуації мають доводитися до суду, і журналісти разом з владою мають запитувати керівництво Української православної церкви про те, а що це означає, а як ви це тлумачите. Бо знаєте, нам з вами
у кого позиція однозначна, все зрозуміло, а от так само це мають коментувати і оцінювати в тому числі очільники УПЦ. Я хочу сказати, знаєте ще, що цинічність, яка в чому їхньої поведінки, пам'ятаєте, коли були обстріли Святогірської лаври, там троє ченців загинули. Так от представники УПЦ МП досі не сказали, що в їхній смерті, в їхній загибелі винні росіяни, що це вони їх обстрілювали. Ну, тобто вони назвали це боєзіткненнями. У результаті боєзіткнення там загинули двоє монахів, одна монахиня, троє, здається, поранені. Ну і взагалі, наскільки я знаю, зараз бої якраз тривають чи то поруч, чи то взагалі на території Святогірської. Тобто я за те, що ці ж священники говорять з українцями, вони ж таку саму риторику мають і коли з нашими людьми говорять, ну а люди ж слухають, люди вірять. Так, да, це така м'яка сила. Це такий вплив, так? Да? Да, наративи, які вони поширюють, навіть в офіційних заявах, це такий м'який руський мір. Це знову, так сказати, братні народи, це знову, так сказати, якісь незрозумілі бойові дії, якась війна, яка прийшла на нашу територію і так далі, і тому подібне. Ну, насправді це, ну, але в тому ж московському патріархаті є духовенство і вірні, які все ж таки вимагають більшої конкретики від свого керівництва. І сподіваємося, ми це будемо чути. І не тільки чути, а й будуть відповідні не тільки заяви, а й дії. І в контексті цього з'явилася заява, в контексті нашої з вами розмови, про те, що значить, почесний патріарх Православної Церкви України Філарет закликає до об'єднавчого собору трьох гілок українського православ'я, маючи на увазі тих, про кого ми щойно поговорили, Православну Церкву України, ну і УПЦ Київського патріархату, чия діяльність наразі формально припинена. Як на це реагувати? Як може взагалі відбуватися цей об'єднавчий собор? Довкола чого об'єднуватися? Патріарх Філарет намагається повернутися в інформаційне поле, да? І нібито правильні речі говорити, але, знаєте, за правильними речами мають стояти правильні люди з відповідним бекграундом. А наразі ми знаємо, що, скажімо так, стосунки з московським патріархатом, м'яко кажучи, у патріарха Філарета не склалися ще в 90-х роках. Да, і митрополит Онуфрій був першим, хто по факту пішов проти нього. Тобто думати, що вони зараз зустрінуться, обіймуться і домовляться, важко. Більш того, московський патріархат 30 років демонізував патріарха Філарета. Що стосується ПЦУ, то і тут у нього відносини не склалися. Незважаючи на те, що ПЦУ продовжує його називати почесним патріархом, він бачить себе на чолі, так сказати, структури і не погоджується з тим, що він не може бути патріархом в ПЦУ, і тому розпочав певну діяльність, так сказати, яка, ну, шкодить єдності українського православ'я. Заклик добрий, але мені здається, що це, скажімо так, просто намагання повернутися в інформаційне поле. І мені здається, що важливим є, щоб розпочався діалог саме між УПЦ і ПЦУ на рівні митрополита Онуфрія, митрополита Епіфанія, на рівні відповідних комісій з обох боків. Бо це саме і буде свідчити про те, що Українська Православна Церква справді рухається геть від Москви, а не продовжує бути московською м'якою силою. Бо абсолютно молитва... вас підтримую, але мені вже підказують, що час, ну, зрозумійте, обмежені. Традиційно кажу, іншим разом поговоримо довше. Дякую вам, Георгій Коваленко був з нами, священник ПЦУ. День